На Волині у розпалі жнива. Ми зараз на полях у Вишнівській громаді. Місцеві аграрії кажуть, що через аномальну спеку цього літа взятися до праці довелося значно раніше. Тож, з якими культурами уже впоралися і над чим ще працюють, і що по врожайності, дивіться далі у нашому матеріалі. Власник фермерського господарства Іван розповів телеканалу «Конкурент ТВ», як вдається хазяйнувати і скільки має поля. На даний момент наше фермерське господарство обробляє 1300 гектарів у землі. З них культури якби сіємо, різні культури – ячмінь, пшениця, кукуруза, соняшник, просо, соя. Мусимо робити, із-за чого стільки багато культур, щоб була сівозміна. Іван каже, цьогоріч молотити почали раніше, а все через сильну спеку. В цьому році жнива розпочалися, як зазвичай аналізую, це десь на днів 10 раніше жнива, що все з кліматом зв'язано, що міняється клімат і погодні умови, що жара, зерно достигло в цьому році, так як вам казав, десь на 10 днів раніше. Гаряча пора, тож все господарство працює, не покладаючи рук. Вже зібрали озимий ячмінь, розпочали зараз вбирати озиму пшеницю, погодні умови дозволяють. Директор департаменту агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації Юрій Юрченко розповів телеканалу «Конкурент ТВ», скільки уже зібрано врожаю і скільки ще планується зібрати. На сьогодні вже завершено збір озимої пшениці. Намолочено 456 тисяч тонн при середній врожайності 48 центнерів з гектара. Завершено збір озимого ріпаку та гороху. Намолочено 127 тисяч та 6,5 тисяч тонн відповідно при середній врожайності 33 та 30 центнерів з гектара. За сприятливих погодних умов аграрії області в першій половині серпня приступлять до посіву озимого ріпаку під урожай на 2025 року. Тож хлібороби продовжують працювати у полі. Жнива йдуть добре, тож Україна буде з хлібом.